Ну і тепер про цікаві і пікантні речі, які відбуваються на території так званої Російської Федерації. А ми з вами не так давно, буквально годинку тому, говорили про те, що в Росії розбився гелікоптер. І показували відео, на якому явно цей гелікоптер не просто там виникає якась пожежа, а він збивається. Він починає, він спалахує, там відбувається такий яскравий спалах, і він починає стрімко летіти донизу. А, точніше, падати. І падає просто у міській забудові. Але зараз виявляється, що не єдиним оцим гвинтокрилом у Брянській області обмежується сьогоднішній день. Сьогоднішній безумовно сонячний і такий от гарний день з новинами, від яких, як я завжди кажу, навіть пташки голосніше починають співати. Су-34, ось така от не пташка, я б сказав, розбилася у Брянській області також. На кадрах, які публікують місцеві, видно, як падає російський Су-34. Відео сумнівної якості, але можна побачити усе, що потрібно, що ми з вами за хвилину і зробимо. Просто зараз ці кадри з'являються у мережі з швидкістю, ну, от, власне, швидкістю, з якої падав Су-34, з якою падав гелікоптер. І от ви знаєте, ми з Романом Костенком, з українським кіборгом, а нині ще й народним депутатом і секретарем Комітету з нацбезпеки, оборони та розвідки, обговорювали це питання. І, власне, коли йшлося про гелікоптер, просто в прямому ефірі ми побачили ці кадри, і от він, як фахівець, сказав, що справді цей гелікоптер, напевно, було збито. Питання було лише одне, а це ж не одиничний випадок, ну, так же буде і далі. Ну, він сказав, що, судячи з усього, так воно буде і далі. І, ви знаєте, не збрехав. І ну, от наші з вами ці сподівання, вони збуваються. Давайте просто зараз подивимося, я прошу колег, ага, дякую, вже вивели. Давайте подивимося і навіть можемо послухати оці кадри, які зняті місцевим населенням. Також у Брянській області. Ну, тут, бачите, набагато повільніше падає, але не менш красиво падає і не менш красиво горить. А вон тройку тут десь, бачите? Так, Пашка лише ренти не збирає. От тут вже бачите, така от народна забава спостерігати за тим, як горить Су-34. Я завжди казав, Брянська Народна Республіка, там живуть різні люди. От, зокрема, і ті, які, скажімо так, зовсім не проти, щоб російські літаки падали. Інша справа, що російські літаки час від часу на голови мешканцям Білгородської республіки скидають боєприпаси в рамках міжштатного сходу боєприпасів. Але ж, тим не менше, ну, от бачите, тут людям явно подобається, і прийшли подивитися, як воно горить. До речі, також бачу те саме слово «клинці» в ще одному ролику, який зараз виведу на екрани. Там я вже точно знаю, що є, значить, є нецензурна лексика, тому будемо з вами дивитися без звуку і коментувати, просто насолоджуватися цими кадрами. Знову ж таки, підслушана клінці, судячи з усього, десь неподалік гелікоптера впав цей Су-34. Я нагадаю, що Су-34 – це дуже сучасний літак, і один із тих, у якого аналогів нет, як вони люблять розповідати. Я не можу просто не намилуватися цими кадрами, колеги, не знаю, чому ви вимкнули. Ну, давайте ще хоча б 10 секунд покажемо. Мені здається, що зовсім не гріх такі от кадри нам переглядати. Переглядати можна до кінця ефіру. Ну, ясна річ, до кінця ефіру не будемо, але, ну,
знаєте, от в одній рекламі була така популярна фраза «райська насолода». Як на мене, це саме воно. Я вам кажу, це просто прекрасно. Значить, давайте ж і про обставини падіння цього Су-34 поговоримо. Сталося це також у Брянській області, яку називають Народною Республікою. Винищувач Су-34 також, ну, судячи з тих кадрів, які ми бачили, також все-таки був збитий. Доля тих, хто перебував на борту, як каже пропагандистське агентство ТАСС, досі встановлюється. Село Історка Брянської області, ось поблизу цього населеного пункту сталася ця подія, ну, незаурядне событие, дуже трагічна, ясна річ, для російського оборонно-промислового комплексу, але зовсім не трагічна для, я так розумію, всіх нас із вами, а навпаки, чудова. Обставини, як кажуть офіційні пропагандисти, обставини встановлюються, а от один із місцевих телеграм-каналів, ну, російських телеграм-каналів, повідомляє, що у Брянській області розшукують диверсантів, які можуть бути причетні до падіння гелікоптера Мі-8 та винищувача Су-34. Ну, дивний збіг, чи не так, ці дві події сталися з різницею буквально годину-дві. Принаймні, новини про них розповсюдилися із таким от діапазоном. План «Перехват» оголошено у регіоні. За версією слідства, на представників якого посилаються оці от телеграм-канали місцеві, вертоліт і літак могли бути збиті саме з території Росії. Хоча я вам скажу чесно, я не здивуюся, що вони були збиті з території іншої країни, не будемо називати якої, от, можливо, з Білорусі, наприклад, так? А чому би і ні? Але в будь-якому разі ці новини не можуть не тішити.